Що робить подушку для крісла колісного чудовим рішенням? Ми запитали користувачів крісел колісних, чого вони насправді хочуть, і звернулися до науки. Саме ці елементи ми об'єднуємо в наші подушки. Подушка для крісла колісного вікер – це високоякісний захист шкіри, що перерозподіляє тиск, мінімізує. Силу тертя та поліпшує мікроклімат. Вона також забезпечує оптимальну підтримку постави, стійкість, правильний контур та підлаштування під тіло користувача. Не слід забувати про простоту використання. Це зручна у використанні подушка, надзвичайно легка простав, обслуговуванні, оскільки не потребує додаткових аксесуарів, і вже готова до використання прямо з коробки. подушки Вікер забезпечують ці три важливі складові час позиціонування користувача у кріслі колісному. захист шкіри, підтримка постави та функціональність. коротше кажучи, ідеальне рішення.